Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У ці хвилини на сесії Тернопільської обласної ради приймають бюджет Тернопільщини на 2020 рік. Згідно з проєктом, доходи обласного бюджету становитимуть 2 мільярди 285 мільйонів 488 тисяч 800 гривень. Видатки обласного бюджету будуть такими ж, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибиляк. За його словами, бюджет буде збалансованим, дефіциту в ньому не буде. Найбільше грошей спрямують на такі сфери, як освіта – це 646 мільйонів 600 тисяч гривень, капітальне будівництво – 611 мільйонів, охорона здоров'я – 382 мільйони 200 тисяч та соціальний захист населення – 10 мільйонів 900 тисяч гривень. Також сьогодні депутати облради прийняли зміни до бюджету на цей рік. Це розподіл медичної субвенції на суму 22 мільйони 600 тисяч гривень. Ці гроші розділять на 8 районів. Вони підуть на заробітну плату медичним працівникам. Також на сьогоднішній сесії обрали 3 нових депутатів, які замінили тих, хто достроково припинив повноваження. Це Богдан Лихий від «Свободи», Ігор Яцишин від радикальної партії Олега Ляшка та Володимир Бугайчук від «Європейської солідарності». Зараз на сесії перебуває наша кореспондентка Соломія Струс. Більше про це дивіться о 19-й годині, а також відстежуйте оновлення на нашій фейсбук-сторінці «ЮА Тернопіль». Зазначу, 7-е пленарне засідання 12-ї сесії облради розпочалося сьогодні об 11-й годині. На нього зареєструвалися 47 депутатів з 61-го. Депутати планують розглянути 37 питань. Сьогодні депутати Тернопільської міськради на 44-й позачерговій сесії проголосували за передачу кредиту від Європейського інвестиційного банку підприємству «Міськавтотранс». Вчора цю угоду про позику з Європейським банком підписали Міністерство фінансів України, Міністерство інфраструктури України, міський голова Тернополя та директор «Міськавтотрансу». Євроінвестбанк надає 2 мільйони євро кредиту для купівлі автобусів. Більше про це у сюжеті. Позачергову сесію відкрив о 13-й годині міський голова Тернополя Сергій Надал. За результатами реєстрації в роботі позачергової 44-ї сесії беру участь 30 депутатів, оголошую позачергову 44-ту сесію міської ради відкритою. Питання, яке сьогодні розглянули депутати – угода про надання позики 2 мільйони євро для купівлі автобусів. Підписали її 26 грудня, каже начальниця управління економіки міськради Тетяна Корчак. Дана угода вже підписана Міністерством фінансів, Міністерством інфраструктури, міським головою та директором КП. Проте вона вступає в силу після затвердження на розгляді міської ради. Термін позики – 13 років, пільговий період – 3 роки, відсоткова ставка за користування кредитом – 2,5%. Гаситься щопівроку рівними частинами. І «Міськавтотранс» зобов'язаний сплатити Мінфіну плату за користування даним кредитом в суму 0,5% річних від вибраної суми, які він вибере з даного проекту. Прошу підтримати даний проект. 32 за. Дякую. Тетяна Курчак повідомила, що мають купити 15 автобусів. Їх придбають наступного року. Буде оголошена закупівля, буде оприлюднено в системі «Прозоро». Як тільки буде визначений переможець і укладений договір, буде йти постачання автобусів. Відповідно, будуть надаватися кошти Міністерством фінансів на оплату постачання тих автобусів. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Комунальне підприємство «Міськавтотранс» не має жодного автобуса у власності, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, 52 автобуси, які їздять містом від «Міськавтотрансу», це підприємство орендує. Це автобуси марки «Еталон», «Богдан» та «Іван». Комунальному підприємству «Тернопільелектротранс» належать 24 великих низькопідлогових автобуси. З них 21 марки «МАН» і 3 «ЛАЗ». З нового року воно отримає ще 20 автобусів. У Тернополі розпочали складати іспит на водійські права з відеофіксатором в автівці. Система відеофіксації до 1 січня працюватиме в тестовому режимі. Про це повідомив речник Тернопільського сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Василь Барановський. Для чого іспит з керування тепер знімають на відеокамери та як ця система працює, дізнавалася Марія Котенко.
На цьому майданчику 20 осіб чекають на іспит із водіння. Його приймає Роман Васильківський. Адміністратор попереджає про відео та фотозйомку. Відповідно до постанови 320 Кабінету міністрів України може проводитись відеофіксація вами практичного іспиту. Щоб ви переконались, що іспит складається вами без перешкод. Роман Васильківський каже, кандидати, які складатимуть до 1 січня практичний іспит водіння, можуть відмовитись від відеозйомки. За його словами, після цієї дати відеофіксація буде обов'язковою. Марія Іванчук із села Болязуби з Баразького району вперше складає іспит їзди. Всього має виконати 5 водійських завдань. Чи погоджуєтеся ви з тим, щоб під час складання вами практичного іспиту буде проводитися ця відеофіксація? Так, погоджуюсь. Щойно лише здавали екзамен на майданчику, але відеореєстратор, напевно, ще не впливав на сам екзамен. Хіба що може давав більшої впевненості, що якщо що, то можна якось доказати, наскільки ти правильно здавав екзамен. А це складає іспит Тарас Чех. На відеофіксацію кермування тернополянин поводився. На мою думку, відеостратор встановили для того, щоб учень міг подати, наприклад, якусь скаргу, якщо він чимось не згідний. Відеостратор допоможе підтвердити, що він все правильно зробив. На період тестового режиму інформацію з відеореєстратора зберігають 10 днів, розповідає Роман Васильківський. Зберігається на сервері територіального сервісного центру. І в подальшому кандидату водії, який складав практичний іспит, в разі необхідності може, скажімо, переглянути результати цього практичного іспиту, відеофіксації і в певній мірі оскаржувати рішення нашого працівника. Якщо кандидат у водії вирішив, що було, скажімо, якесь упереджене ставлення до нього, чи не об'єктивно оцінили його навики водіння. У Тернопільській області скласти іспити на водійські права можна в сервісному центрі Тернополя, Підгайців, Теребовлі, Чорткова та Кременця, розповідає Василь Барановський. Встановлено в області 5 відеофіксаторів на 5 екзаменційних автомобілів, так як в області в наявності є 5 сервісних центрів. За словами Василя Барановського, в Україні відеофіксація екзамену кермування запроваджена з 24 грудня цього року. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Bus of Heroes» – автобус героїв – репрезентував у Тернополі Олександр Швецов із Житомира. Проєкт полягає в організації подорожей у різні країни та до паломницького центру в Лурді у Франції для бійців російсько-української війни задля їхньої психологічної реабілітації. Олександр Швецов разом із побратимами закликали владу Тернополя долучитися до проєкту фінансово, а військових міста – поїхати в подорожі. Олександр Швецов розповів, що ця ідея виникла у нього після того, як він побував у Лурді. Написав пост у Фейсбуці про те, що мрію побратимів завести туди, щоб вони побачили те, що я побачив, щоб вони відчули те, що я відчув. Буквально вже до вечора цей пост вже набрав тисячі перепостів. Я маю свій бусик, автобус. І я в пості так і написав, що нам просто потрібно, щоб його заправили, і фінансова підтримка, що нам проплатили просто готелі повз міст, яких ми будемо проїжджати. І знайшлась людина, це Юрій Кугутяк з Києва, який нам то все проплатив. І вже у травні 2018 року 20 наших побратимів з Житомирщини мандрували такими містами, як Краків, Прага, Париж, Люрт, Генуя, Сан-Ремо, Будапешт, Венеція. Ми створювали концерт спеціально для по збору коштів на поїздку 25 ветеранів і візочників, які потраплять до Португалії. Ми хотіли, щоб вони побачили, побували на березі, на краю, можна сказати, Європи і побачили океан своїми очима.
Олександр Швецов пішов служити в АТО в 2014 році. Воював там 3 місяці, був поранений на Луганщині. Один із військових учасників автобуса героїв – Вадим Зябліцев із Бердичева. З вересня 2014 року до лютого 2015 року він служив на сході України в 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Каже, що під час проєкту побував у 3 поїздках. Перша була наприкінці липня цього року. Поїздка по святих місцях в Боснії, в Меджугір'ї, там піднімаються на вершину гори, моляться. Така якби теж реабілітація, відпочинок, молитви. Власне, в цій подорожі я кинув курити. Потім Сашко виставив пост, що збирає ветеранів, бажаючих поїхати в таке турне Європою, Польща, Франція та Португалія. Я поставив плюсик в коментарях, власне, я потрапив так в другу поїздку в Францію, в Парижі. Нас запросили до Дня Збройних Сил України на зустріч з аташе. Тобто це було в представницькому домі в Парижі. Психологічно це дуже допомагає. Дивиться на цю красу, якось забуваєшся про своє поранення, про якусь втому, дискомфорт. За словами Олександра Швецова, поїздка автобусом на 55 місць до Лурду з проживанням у готелях обходиться приблизно 12 тисяч євро. До Лурду учасники проєкту їздять раз на рік у травні, бо в той час туди з'їжджаються військові зі всього світу. Цього року планують туди повезти 25 матерів загиблих українських воїнів з Житомира. Вчора проєкт репрезентували в Рівному, у ці хвилини його репрезентують у Львові. За 1,5 роки, каже Олександр Швецов, участь у проєкті взяли понад 200 осіб. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.